Прийняття проекту Житлового кодексу відсувається на невизначений час. Про це вчора в прямому ефірі Першого національного каналу розповів один з авторів кодексу, народний депутат України, голова бюджетного комітету Верховної Ради, екс-мер нашого міста Валерій Баранов. На його думку, зараз українці надто розбурхані податковим кодексом. І, безперечно, у житлового також знайдеться немало палких опонентів. Проект Житлового кодексу, за словами Валерія Баранова, не містить якихось особливих новацій. Він лише прописує існуючу політику країни в житлово-комунальній сфері. Кодекс має стати свого роду зведенням законів. Народні обранці планували розглянути його за 2 тижні. Однак на хвилі протестів проти податкового кодексу житловий, за словами Валерія Баранова, з порядку денного знімуть. Тим більше, що вже зараз цей документ піддається критиці. Я в понедельник отримав при вході в Верховний Совет листовку від якоїсь громадської організації, в якій були описані факти, говорячи о тому, що недопустимо приймати житловий кодекс. Я прочитав ці факти, і мені стало обідно і печально за авторів, які писали всі ці глупості, не розуміючи самі, що вони там написали. Як зауважив Валерій Баранов, який, власне, є одним з розробників Житлового кодексу, цей документ – результат роботи багатьох експертів. І він не нашкодить людям, а навпаки принесе лише користь. Наприклад, проєкт Житлового кодексу врегульовує відносини між мешканцями житлових будинків та підприємствами, які надають комунальні послуги. Граждане повинні хлопати в ладоші, що наконець вони будуть платити не просто комусь, за що не попадуть, непонятно, а що наконець у нього буде договор, наконець-то ми наводимо порядок, і гражданин буде бачити, що якщо він заплатив 2 гривні за квадратний метр своєї квартири, то йому за це обов'язаний, там буде писано що. І от в цьому договорі буде вписано, і, кстати, во многих городах це вже 10 років существує, там буде вписано, що якщо це комунальне, або частне підприємство, неважно, виконує умови цього договору, нарушає його, то це комунальне підприємство несе відповідальність перед гражданином. А от якщо гражданин нарушає і не платить за комунальні услуги, то він, звісно, повинен і обов'язаний нести ответственность перед этим исполнителем услуг, и ему должны быть и штрафные санкции, и если он не будет платить, он должен материально отвечать. У проєкті Житлового кодексу значної уваги приділили створенню товариствам співвласників багатоквартирних будинків. Чим більше їх буде, тим активніше буде розвиватися ринок комунальних послуг. Тобто люди самі обиратимуть, з якими підприємствами по обслуговуванню будинків, комунальними чи приватними, співпрацювати. Создается общество. Городской совет обязан этому обществу передать на баланс его собственность, это здание, и отвести землю и придворовую территорию. А после этого ОСМД само выбирает, кого хочет, на любых условиях, заключает договора. То есть граждане должны иметь право выбирать. Вот не нравится нам этот ЖЭК. Я, будучи мэром Бердянска, я с телевидения говорил своим избирателям, если вам не нравятся услуги, которые вам оказывает ЖЭК, немедленно прекратите платить ему коммунальные платежи. Нужно создавать общество совладельцев и говорить, мы приглашаем всех желающих оказывать нам услуги. И если в нашем тарифе будет 100% компенсация затрат, плюс там будет прибыль заложена, то к нам придут сотни желающих оказывать нам услуги и зарабатывать на этом прибыль. Таким чином, коли буде багато охочих надавати житлово-комунальні послуги, буде й конкуренція, а це призведе до підвищення якості цих послуг. Ще один момент, на який звернув увагу нардеп, це житлово-комунальні тарифи. В багатьох містах України вони не відповідають економічним розрахункам. І хоча держава компенсує частину різниці в тарифах, з міських бюджетів на це все одно доводиться брати кошти. У проєкті нового житлового кодексу, а старий було створено близько 40 років тому, визначено та закріплено цілий ряд питань, які стосуються комунального господарства. Цей документ приймати треба, зауважив Валерій Баранов. Однак, щоб виключити можливість повторення ситуації з податковим кодексом, людей треба поінформувати та доступно роз'яснити положення Житлового кодексу, після чого вже приймати у Верховній Раді. Більш детально про позицію народного депутата України Валерія Баранова ви зможете дізнатися після новин, де в рубриці «По гарячих слідах» ми надамо повну версію програми про головне Першого національного телеканалу.